І ми продовжуємо розповідати про готовність тернопільських парків до сезону відпочинку. Цього разу наша знімальна група побувала у парку імені Тараса Шевченка та у парку Національного відродження. Парк Національного відродження – чи не улюблений парк молоді і малечі? Тут співоче поле, де можна розважитися під час концертів, і просто звичне місце зустрічі веселих компаній. А ще найбільший вибір атракціонів. Прибиранням у парку відвідувачі задоволені. Парку ніби чисто поприбирано і нормально. Щоб його покрасити, привести повністю в порядок. А так ніби нічого, чистенько, гарно. Сміття ніде немає? Ні, немає. Чистенько, видно, що недавно прибрано. Качелі маєте на увазі, треба пофарбувати? Ну так, привести в лад. А на качелі вже катаються дітки ваші? Ще наші не каталися, ще трохи холоднувато. Так, дуже чисто, ми задоволені. Ви буваєте тут часто? Кожного дня. Бувало таке, що бачили сміття в парку? Ну так, бувало. Але загалом нормально? Та загалом все чисто, все добре. Поки що ми ще готуємось через те, що атракціони в нас тільки пройшли перевірку, ще повинно деякі нюанси допрацювати і, звичайно, пофарбувати більшість атракціонів через те, що вони не є нової якості і потребують оновлення. Технічно атракціони були справні чи ви щось доремонтовували? Технічно на 90% атракціони справні. Єдине, що насторожило і обурило тернополян – пластмасові пляшки поміж дерев. В парку не чисто. А що в парку не так само? Сміття валяється? Сталося тільки що на ромашці, там під кожним деревом бутилки з-під пива. А так? Взагалі по парку часто трапляються такі місця, де бутилки валяються чи інше сміття? Ні, напевно тільки після зими. Та як виявилося, пляшки зовсім не розкидане сміття. Лежать вони тільки біля беріз. У них збирають сік. Щоб повністю підготувати парк до відпочинку людей, треба ще пофарбувати атракціони. Зроблять це до Великодня. Ціни на атракціони обіцяють не піднімати. 5 хвилин на ромашці і надалі коштуватиме 10 гривень. Стільки ж колесу огляду, сюрприз, веселі гірки. 5 хвилин на атракціонах дитячі каруселі, грибок, юнга – по 5 гривень. Стільки ж коштує 10 хвилин покататися на берізці та 12 гривень за 3 хвилини на клоуні. Я на 100% не впевнена, але думаю, що не будуть піднімати ціни, бо озвучували, що ціни залишаються на тому рівні, на якому були 2 роки. Підряд. Сподобалося кататися на качельці? Так. Головка не закрутилася? Ні. Хочеш ще піти покататися? Так. Так? Так. А на яких качелях ти вже катався? Так. На ромашці. На ромашці? Так. А на машинках? Машинки ще твіти. Зараз підеш кататися на машинках? Так. Дякую. Як тебе звати? Комченко. Добре прибрано і у парку імені Тараса Шевченка. Зараз, де двомісячник благоустрою парків, ми обрізаємо, формуємо крону, обрізаємо сухі гілки, фарбуємо, вичищаємо весь парк від мусора, ремонтуємо лавки. Я думаю, що до свят наші парки будуть в хорошому стані. Щороку на парки виділяють кошти. Цього року, каже Богдана Олещук, гроші, які надійдуть для парку імені Тараса Шевченка, спрямують на висадження 70 дерев, реконструкцію набережної та на нові смітники.